Запорізький апеляційний суд переніс засідання по зміні запобіжного заходу Сергію Литвиненку. Його підозрюють у вбивстві жителя Запоріжжя біля одного з ресторанів міста 4 липня 2021 року. 4 червня 2022 Литвиненка затримали у місті Дніпро. Змінити домашній арешт на тримання під вартою вимагала дружина загиблого. За словами Катерини Селявіної, запобіжний захід змінили підозрюваному без її відома. Йому вибрали меру пресечення. Йому обрали запобіжний захід 60 днів тримання під вартою. Його адвокат подав, мабуть, апеляцію, передивили справу і його відпустили, не повідомивши мене. Ось в мене є помітка, мені в суді дали другий пункт, що я маю бути повідомлена про обрання, зміну чи скасування щодо обвинуваченого заходів забезпечення кримінального провадження. Сьогодні слухання у справі не відбулося через відсутність адвоката підозрюваного. Надійшла заява від адвоката Кравця Костянтина Євгенійовича в електронному вигляді про відкладення розгляду справи у зв'язку із тим, що захисник перебуває за межами Запорізької області з 2.8.2022 року до 10.8.2022 року. Я думаю, що це було зроблено спеціально для того. Я думаю, це було зроблено спеціально для того, щоб відтягнути той момент побути на волі. Прокурор пояснив, що термін оскарження збігає 9 серпня, тому пізніше, ніж 9 серпня, не може відбутися цей суд. Чи залишиться підозрюваний у вбивстві і надалі під домашнім арештом, вирішуватимуть на наступному судовому засіданні, яке призначили на 5 серпня. Сергію Литвиненку нададуть безоплатного адвоката, передбаченого законодавством.